Пані Марія, жителька Олександрівки, перебуває у лікарні. І все тому, що вже давно ніяк не може поділити землю із сусідкою. Останнє нібито задіяла і кулаки та ніж, аби довести свою правоту. Як так сталося, що конфлікт переріс у бійку, жінка розповідає на камеру з лікарняного ліжка. Чую, я на огороді, в мене бух, що це стало. Я туди пішла, включила телефон, думала, ну, зафіксую, що вона робить. А вона як побачила, як почала мене арматурою той раз кинула, я хотіла по голові, вона попала по ногах, вона на мене так, як налетіла із своєї, і бачить, що я телефон держу, вона взяла телефон, закинула мені туди в картошку, і вона на мене напала, в мене, на мою ділянці. Почала мене бити дуже сяк кулаком по голові, сюди почала мене дуже давити за волос. За словами постраждалої, від нападниці захищалася як могла, однак та не зупинялася. А поруч був ніж, яким пані Марія допомагала собі на грядках. Вона взяла нож і почала на мене сяк з ножом та царапнула мене по лицьові, а далі я підставила руку, а вона по руці. А була в мене штрикалка. Ну, пшикалка. І я її бриснула між очі, чесно вам кажу, бо мені треба було це чимось защистити, так як воно є, я істину правду говорю. І вона як побачила, що не може, бо забризкало її очі, і вона втікла. Пані Марія під розписку поїхала з лікарні на місце події, аби показати причину інциденту. Землю і офіційні документи на право володіти нею. Чого я в сусідки, вітер не був? Вона цим колом мене хотіла вбити. Це її земельна ділянка, ні? А це з центрального входу. Ні. Каже, що закон на її стороні. Межі встановлені правильно, і чому сусідка постійно їх переставляє, на свою користь не розуміє. Про конфлікт у сільській раді ж знають, оскільки від постраждалої були звернення. До голови сільської ради, до землеупорядника і все. Звернулася жителька Олександрівки й до поліції. Там цей факт підтвердили. Крім того, повідомили, що заява у них не одна. Я громадянка Пацкан, так і громадянка Міклош зверталася до Хуцького відділу поліції. На обидві заяви була відповідна реакція, дана відповідна правова кваліфікація. Також ми можемо повідомити, що на даний час отримано ухвали суду на проведення відповідних судово-медичних експертиз. Виходить, жінка, що живе по сусідству, також постраждала і теж звернулася по допомогу до полісменів. Однак дізнатися її версію інциденту нам не вдалося. Вона не захотіла говорити на камеру. Я не буду з вами говорити. Ідіть, будьте добрі, геть. Прошу вас, ідіть геть. Внесені два провадження до єдиного реєстру досудових слідень. Перший за попередню кваліфікацію – це частина перша 125-ї Кримінального кодексу України, тобто нанесення легких тілесних ушкоджень. А також інше провадження – це стаття 129-та «Погроза вбивством». Інші сусіди ситуацію коментують неохоче. Більшість тікає і ховається за великим парканом. Ми взагалі не бачили, на другий день ми чули, що там ота каже, що вона не перебрала майбуш сотина, бо я не знаю, як там є колено біті, як вона могла взяти. Та микала б не милай, каже, а та й в очі бриснула тим, не знаю я. Жінок, в яких виникла сутичка, характеризує з непоганої сторони, однак не розуміє їх поведінку. Мені вбив недобрий. Я з ними не маю конфлікту, не маю нич, не знаю, як вони там, як то сусіди так можуть конфліктувати. Аж би він якось узявся в лікоземні, я б з ним ніколи не спорила та не билася. Чим завершиться історія земельного спору, подібних, яким на Закарпатті безліч, покаже час. Однак правоохоронці закликають вирішувати будь-які спірні питання цивілізованими методами та у правовому полі.